Після підняття прапора на площі Ринок, що традиційно відбувається щороку у Бродах з нагоди Дня Незалежності України, величне дійство мало місце після обідньої перерви. Так, на територію Народного дому нашого міста, де вправно господарює пані Марія Радзивіл, завітало багато громадян. І сьогодні саме ми запрошуємо усіх глядачів для того, щоб ми мобілізувались саме на ті локації на території Бродівського районного народного дому і побачили, чим живе культура саме на своїй території. І сьогоднішні святкування до Дня прапора України, до Дня Незалежності саме проходять тут, на цій території. З цієї нагоди зичив начальник відділу культури при Бродівській районній держадміністрації найщиріші вітання. Нехай щастить нам у мирній, прекрасній нашій землі Україна, яку ми надзвичайно любимо. Слава Україні! Героям слава! Поки триває підготовка до проведення концертної програми, аніматори-волонтери благодійного фонду «Карітас Броди» забавляють дітей танцями. Тільки всі збираються, і ми стараємося всіх дітей, що будуть підходити, збиратися, щоб разом з ними старатися проводити ігри, розваги, бо зараз їх мало наразі. Ти сьогодні так гарно танцювала. Розкажи, будь ласка, про свої враження. Як тобі танці? Нормально. Все подобається тобі тут? А ти зі своїми друзями, так? Так. А давно танцюєш? Так. А в конкурсах, можливо, якихось брала участь? Брала. Так, і маєш грамоту, можливо? Так. О, ти молодець. Все подобається тут? Люкс. Розваг для підлітків було достатньо. Тут і батути, і гірки, і можливість замовити боді-арт на обличчя в честь державного стягу України. А увагу юнаків привернув до себе справжній автомат. Звісно, не заряджений, а такий, з яким можна було ознайомитися ближче. В такий спосіб Бродівський об'єднаний військовий комісаріат долучився до заходу. Для сприяння військово-патріотичного духу. Будуть бажаючі, підходять, можуть пофотографуватися, подивитися, потримати. Також розмістилися торгівельні ряди з різним асортиментом продукції. Меди, солодка вата, попкорн та багато забавлянок для малих дітей. А погляд старших людей привернула до себе мапа України, яку привезли аж з Івано-Франківщини. Запросила мене пані Марія в культури та моя подруга, кума Марічка Байцер. Щиро дякую їм за запрошення. Тут на карті кожен регіон розмальований з особливим підходом, та в тому числі і наш Крим. Презентували мапу нашої країни поруч із сценою, де усі бажаючі могли сфотографуватися на пам'ять. Карта виготовлялася місяць. За місяць часу було виготовлено. Вирізали цю карту, мені це мій друг вирізав. Тобто ми малювали ескіз, і він по дереву вирізав такий друг. Ми вчилися разом з ним в училищі, Роман Пасічняк. А звідки виникла ідея? Була запланована чергова виставка, і треба було щось оригінальне придумати. Ось сіла я з мамою вдома, і в мене мама натхненник мій, завжди радник. І каже, ну давай карту України. Але є карта Україна і у вишивці, є і у Петриківському розписі. Щось треба було таке оригінальне. І тут в один момент ввечері мені приснилося, що має бути на цій карті. І я беру в руки олівця і зразу на дерево вивожу свою уяву. Що було в душі, те хотілося відтворити на карті, показати, чим наша держава є багата. Концерт ось-ось має розпочатися, тривають генеральні репетиції. А в цей час бачимо, як на столах найкращі господині з ледь не усього Бродівського району радо презентують для гостей свою продукцію, яку готувала власноруч. Канапочки привезли смо, кукурузи привезли смо, вина ми привезли, лікьорчик, медовуху, та й все таке, що мали смо зі свого, та й привезли. І поки продукцію ще розкладають, діти із задоволенням у жовто-блакитних тонах створюють малюнки на асфальті, а хтось зображує наш український стяг на обличчі. Такі старання, звісно, не пройшли дарма, адже за кожен малюнок діти отримали солодощі. Тим часом ми крокуємо далі.
І вітаємо всіх бродівчан і всіх українців, і весь Бродівський район, і всіх друзів, всіх, кого я тільки знаю, з Днем прапора, з Днем народження нашої України. Своє захоплення висловлювали усі запрошені гості, які приїхали у Броди на проведення цього свята. Відділ культури дійсно організовує такі гарні свята, що можемо і День прапора вшанувати, і День незалежності України. І дай Боже нашим українцям свободи, що ми нарешті стали вільні, як ми вже, як Україна вільна, хай вона буде вільна вже назавжди. Мабуть, українська гостинність – найбільший показник щирості та любові до неньки України, незалежність якої сьогодні відзначила на теренах Народного дому міста Броди. Пончики з повидлом, з вишнею, зрази з капустою, канапки зі сиром і канапки козацькі, медовуху. Самі готували? Звичайно, самі, можете навіть попробувати. Працівники культури Язличицької сільської ради, всіх вітаємо святом Дня Незалежності нашої країни, а також сьогодні День прапора. Бажаємо в першу чергу всім українцям піднесеного духу, миру нашій країні, ну і головне здоров'я. Чудова атмосфера була неймовірно виражена від щирого серця. Усі в один голос вітали бродівчан і жителів прилеглих сіл та міст із Днем прапора та з нагоди Незалежності України. А також з гордістю розповідали про свої гостинці. Ми представляємо випічку домашню, тільки що з п'єца. Так, завиванці напекли, будемо канапки ще робити салом, там пампушки, паляниця з маком. О. І узвар, канапки. Маєте можливість привітати усіх? Хочу привітати святом, сьогодні з Днем прапора, завтра з Днем нашої незалежності, побажати усім миру, добра і всього-всього, щастя, здоров'я і благополуччя Україні. Не лише харчовими здобутками славилися сьогодні працівники культури та інших органів управління з різних сіл, а й ручними роботами, картинами, намистом і різноманітною ручною роботою, яка не менш потребує кропіткої праці над створенням. Це не картини, а ветинанки. З'явилися вони вже дуже давно, відколи з'явилися перші примітивні ножиці і папіри. Я займаюся ветинанкою недовго, десь років зо два. Як бачите, вони тут всі на релігійну тематику, тому що я ще частково займаюся флористикою і оформлюю нашу церкву сільську до найбільших свят. Тому тут картини представлені до найбільших релігійних свят. Сьогодні ми привезли, перш за все, старовинні український одяг, це чоловічий і жіночий. Ми представили полотна, які є старовинні, ляні, ткані, ручної вишивки, шкільної роботи. Один з них має понад 100 років, це моєї прабабусі, вона передавала спадщині в нас по жіночій лінії, передається домоткані, домашні рушники. Ми представляємо картини юної нашої художниці, яка навчається у Львові, Вікторії Граб. Вона дуже давно займається малюванням і навіть в школі. В нас розмалювала стіну. Також ми представляємо козацькі закуски. Це також старовинні страви з сала, меленої сала такого. Ну і як завжди те, що в нас на столі на святий вечір старовинні паляниці з маком, пампушки, квашені огірки і помідори. І як годиться, найкраще привітання з нагоди Дня прапора і святкування Незалежності України далі. Надіємось на те, що перш за все в нашій Україні запанує мир. Буде мир, буде благодать, і Господь не залишить нашу країну в таку тяжку хвилину. За декілька хвилин перші виконавці, а це неповторний колектив Народного дому міста Броди Криниченка, виходять на сцену. Всі в очікуванні неймовірного. Оце дано нам спокон віку, від пращурів жива краса, душею, що не любить крику, єднати землю і небеса. На початку, як годиться, урочисто пролунав славень нашої держави.
На місці події працювали усі засоби масової інформації нашого міста. Газета «Голос Відродження», телерадіокомпанія «Броди» та, звісно, «Броди онлайн». Прийшло послухати народні, аматорські та професійні музичні колективи Бродівщини доволі багато людей. Весь український народ відзначає державне свято – День Незалежності України. Тож вітаємо вас із 28-ю річницею Незалежності та Днем Державного Прапора. Серед композицій, що лунали, усі були спрямовані на прославлення нашої країни, яка на 28-й річниці Незалежності досі потерпає від рук Росії-агресора. І справді публіку зачарували колективи із сусідніх сіл виконанням українських і таких малозвучних пісень. Часом все більше гостей долучалося до відзначення днів, які популяризують і прославляють не лише Україну, а й її солов'їну мову. Подарували радість жителям нашого міста своїм дзвінким співом і наступні виконавці. Світе, я тебе собі відкрила, а в тобі велику Україну. З висоти я за тобою стежу, бо не вмію вже без тебе жити. Я щаслива, що тобі належу, от якби могла ще прислужитись, я благаю. Прошу вас уклінно, тих, у кого серце не порожнє, полюбіть всім серцем Україну, бо інакше нам уже не можна. Шанували не лише неньку Україну, а й тих, хто віддав своє життя за її волю. Героїв, що ніколи не вмирають. Там, біля дому, калина росте, мамині очі чекають тебе. Сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. За правдою і долю
крім співів, талановиті віртуози скрипалі заграли на сцені біля Народного дому, зачепивши мелодією струни самої душі. Вже після цього фантастичним справжнім українським танцем вразили гостей, створивши колосальне задоволення усім присутнім. Поки найкращі колективи Бродівського району дарують свої голоси, малеча забавляється на надувній горці або бавиться у імпровізовану риболовлю, а дорослих частують шашликом і картоплею. Ось-ось і захід плавно підходить до кінця. Українці, мої земляки, здоров'я і щастя вам, рідні краяни, добробуту, миру на довгі роки. На цьому концертна програма завершилася з виступами колективу, де опісля заграв драйвову польку ансамбль «Діброва». На цих піснях виросли ми, наші батьки. І я хочу, щоб наше майбутнє покоління так само виростало на таких самих українських піснях. Бо потрібно підтримувати українське. Шановні аматори, щиро вам дякую за великий і неповторний ваш талант. Повторююсь і повторююсь, саме ви є народні артисти, тому що бережете нашу культуру у кожному селищі, місті, селі і прославляєте її просто із великою любов'ю. Завершилася подія пізно ввечері молодіжною дискотекою.